Поштовхом для перетворень стала лютнева революція в Росії, повалення самодержавства, перехід влади до тимчасового уряду і разом з тим надзвичайне піднесення національної самосвідомості народів і націй, які входили до складу тодішньої Російської імперії. У лютому 1917 року свободи вимагають фіни, поляки, грузини, українці. Автономія України, реалізація права націй на самовизначення, єднання українців – ці постулати стали базою для проголошення 4 березня 1917 року в Києві Центральної Ради. Як виявилося, згодом нелегким був шлях визнання цієї автономії. Тимчасовий уряд відкидав всі можливості відокремлення України. А про повну самостійність, негайне створення власної боєздатної армії в українській столиці говорили тоді одиниці. І це були не політичні лідери, яким повірили селяни, робітники, військові. На Миколаївщину інформація про падіння самодержавства дійшла пізніше, 1 березня 1917 року. Спочатку сюди надходили накази тимчасового уряду з Петрограда. І всі рішення вітали падіння самодержавства тут. Протоколи засідань Миколаївської міської думи свідчать, що вперше питання ставлення до Центральної Ради виноситься на публічне обговорення після жовтневого перевороту і, як реакція на ці події, опублікування третього універсалу Центральної Ради, в якому проголошувалось утворення Української Народної Республіки в межах 9 губерній. В Миколаєві Рада об'єднаних українських організацій 10 листопада 2017 року ухвалила схвальну постанову щодо ставлення до УНР, а 15 листопада Миколаївська дума визнає Центральну Раду краєвою владою в державі. З військових частин Миколаєва УНР підтримували матроси та артилеристи, найбільш боєздатні частини, а також з Одеси прибули гайдамаки. Мы, воинские чины Николаевского морского арсенала, постановили всеми мерами и силами поддерживать Украинскую Центральную Раду, как наивысшую власть на Украине, которая стоит на страже права и интересов всей демократии Украины и охраны революции. 12 листопада 1917 року відбулися збори дивізійного комітету Чорноморського мортирного артилерійського дивізіону в Миколаєві. І теж було схвалено, розглядалось те ж саме питання, і було схвалено резолюцію про позитивне відношення до Центральної Ради. І крім того, ще було вирішено, що цей дивізіон треба українізувати. В місті військовою опорою більшовиків, які все більше зміцнюють свої позиції, стає Червона гвардія та 45-й піхотний запасний полк. В ніч з 15 на 16 грудня 1917 року між червоногвардійцями та гайдамаками відбувається збройний конфлікт. Гинуть люди. Для припинення суперечки терміново збирається засідання Думи. Дума вирішила, що переговори щодо ліквідації цього конфлікту, який відбувся між українцями і більшовиками, між гайдамаками і більшовиками, треба доручити особливій комісії, а владу в місті організувати таким чином: 6 від українців, 6 від більшовиків, 3 від Думи і 3 від Ради лівої течії. 22 січня 2018 року знов сутичка між гайдамаками і червоноармійцями. 23 січня в міській думі обговорюється це питання, і більшовики звинувачують гайдамаків у тому, що вони напали на підводи зі зброєю Червоної гвардії. А до цього розповсюджувалося по місту чутки, що ніби гайдамаки до театру звозять під виглядом реманенту театрального, звозять зброю і там її ховають. Ну, це неоднозначний період, період чуток, страхів. Командир українських військових частин в Миколаєві Бойчук, він от з приводу всіх цих подій, коли його звинувачили, я ж кажу, що це період чуток і усіляких звинувачень, звинувачують гайдамаків там в напад, да, про напад, а він намагався якимось чином відреагувати через місцеву пресу, пояснити там, що, наприклад, стосовно ж тої демократії, та ні, ми не намагалися там нікому загрожувати. От, наприклад, він там пише: демонстрація ета не була ні визовом совету, ні запугиванням і без того запуганих вооруженных кулаком мирних граждан. Цель демонстрації – защищать демократические организации. Мы крови не хотим, хотим лишь одного – спокойствия, порядка. И чтобы на нашей земле, территории независимой Украинской Народной Республики, выше всего стояла наша выбранная власть, воля трудового народа, уставшего от войны и заслужившего полное право на отдых.
Це право буде реалізовано ще не скоро. УНР втрачала контроль над півднем України. 18-19 роки 20-го століття – період надзвичайно бурхливих подій і невизначеності. Влада в Україні і в нашому регіоні буде змінюватися з надзвичайною частотою, призводячи до фатальних наслідків.